Пропонуємо кожному небайдужому долучитися до акції «Шануємо батьків героїв Сіверського краю» та подякувати їм за виховання справжніх патріотів своєї країни, відданих рідній батьківщині. До Дня пам'яті захисників і захисниць України, що загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни, котрий відзначається 29 серпня, в обласному центрі комплектування та соціальної підтримки колишньому військкоматі провели щорічну акцію «Шануємо батьків героїв Сіверського краю». Уклінно дякую батькам наших загиблих героїв за виховання їх мужніх синів. Обіцяємо, що невдовзі ця клята війна скінчиться. Скінчиться обов'язково нашою перемогою, перемогою українського народу. А неосяжний подвиг наших воїнів назавжди увіковічиться в сучасній історії незалежної України. Обласний військовий комісар також нагородив почесними відзнаками батьків загиблих героїв Чернігівщини. Нагадаємо, минулого року до Дня пам'яті захисників України в обласному центрі комплектування та соцпідтримки оновили фотоекспозицію «Пантеон героїв Сіверського краю». Цьогоріч через повномасштабне вторгнення РФ і бої з оборони Чернігової області пам'ятні стенди продовжують поповнювати новими іменами. Виявивши вірність військової присяги, особисту мужність і відвагу і ціною власного життя наші воїни гідно протистояли ворогу під час виконання обов'язків військової служби по захисту незалежності та територіальної цілісності України. Разом з нами вони пліч-опліч стояли на захисті міста-героя Чернігова. Відстояли його та продовжували виконувати свій громадянський обов'язок на кордонах нашої держави.